Як ви вважаєте, в найближче майбутнє чи не станеться такого, що планшети витіснять книгу дітям? Однозначно не станеться. Книжка залишиться, була, є і буде. І відповідно, зараз ми відбувається навколо дуже багато подій, які популяризують дитяче читання. І відповідно, діти, читаючи книжку, можуть тримати увагу на великий проміжок часу, і це надзвичайно актуально зараз. Це витіснить, звичайно, тому що зараз дуже популярна це книжка, яку читаю, тобто електронна книга, яка не псуває. А от планшети, звичайно, це там ігри, тобто, наприклад, це також з молодіжним зв'язано. Тобто ви книги читаєте на планшеті? А я, можу сказати, читаю і так, тобто по-різному. От вам як більше подобається? Звичайно, запах книжки це найбільш краще, ніж от планшет, в який можна псувати тобі зір. Я думаю, що так. Це дуже печально, але я думаю, що так і станеться. Теоретично, можливо, все. Але я не думаю, що це так швидко і скоро буде, тому що якщо людина хоче зберегти зір, вона буде читати книгу. Якщо людина не хоче зберегти зір, вона перейде на планшет. Ще не придумані планшети, які не переводять зір. Ні, я працюю сама з дітьми, я знаю, що такого не станеться. Тому що через читання формується думка, ті, хто читають, ті керують. Ну, на планшеті ж теж можна читати. Можна. Так. Тобто ви хочете сказати, чи книжний варіант, чи електронний варіант? Не станеться така ситуація, що все будуть лише на планшеті читати? Якщо це станеться, нічого страшного, головне, щоб розумно читали. Станеться, ми переходимо до 4-го технологічного укладу. Це еволюція. І ми повинні бути готові до цього. Привіт. Ти читаєш книжки? Ну, ні, ти що? Ні. Ну, трошки пишу. Пишеш? Так. Ну, ти читаєш, пользуєшся телефоном, планшетом? Ну, так. Ну, там просто быстрее читать, там тебе на книжке тебе надо перевертать листочки, а на планшете просто кликнул вниз, и все.